Зміни у законодавстві щодо призначення житлової субсидії є значними, стосуються розрахунку та інших аспектів. Перш за все, запровадження нової соціальної норми житла зменшено на одну особу з 21 квадратного метру до 13,65 метра квадратного і збільшено на сім'ю з 10,5 квадратних метрів до 35,22 метра квадратного. Тобто, якщо це з однієї особи складається сім'я, то в такому випадку відшкодування буде в розрізі 48,87 метрів квадратних, майже 49 квадратів. Також будуть застосовані нові соціальні нормативи користування житлово-комунальними послугами. Зменшено норму споживання природного газу, встановлено нову норму централізованого споживання води, а також збільшено норму споживання електроенергії. Ну і ще з одним суттєвих – це новий механізм розрахунку обов'язкового відсотку платежу. Він буде розраховуватися індивідуально для кожної сім'ї, залежно від доходів. Як і раніше, головним критерієм щодо призначення субсидій залишається рівень доходів по відношенню до вартості житлово-комунальних послуг. Ті, кому управління соцзахисту не зможе призначити субсидію, можуть скористатися програмою відшкодування оплати за житлово-комунальні послуги. На неї можуть розраховувати сім'ї, у яких сума прожиткового мінімуму не перевищує середньомісячний дохід. Щоправда, сьогодні відшкодування стосується лише центрального опалення та гарячого водопостачання. Зміни у законодавстві сподобалися не усім надавачам послуг. Зокрема, у представників Сумигазу є питання щодо змін норм споживання газу у разі відсутності лічильників. Фактичне зменшення щомісячної плати за газ протирічить політиці економного і ефективного використання енергоносителів, яка декларується на всіх державних рівнях. І головне, лишає потребителя будь-яких економічних стимулів к встановленню счетчиков газу, що є обов'язковим условием интеграции Украины в европейское энергосообщество. Если в двух словах озвучить то, что насколько изменились льготные нормы, то есть те, которые люди без счетчика, для тех ничего практически не изменилось, то есть плата уменьшилась, и даже с учетом льгот она все равно уменьшилась. Если же речь идет о тех людях, у которых есть счетчики, то вот для этих уменьшилась льготная норма потребления. За словами начальника управління соцзахисту, у середині вересня розпочався попередній запис на призначення житлової субсидії і компенсацій. Прийом буде тривати протягом 2 місяців, а перерахунок призначених субсидій проводитися не буде. Дмитро Сімененко, Руслан Павлов, АТВ.